Авдіївка на повістці дня, як ви заявили, пане ведучий, також ніколи не зникала. І вона там була з самого початку. А саме початок, як ми не знаємо, війна почалася в 2014 році. Абсолютно. І Авдіївка з 2014 року була на лінії фронту, на лінії зіткнення, і вона була постійно на повістці дня. Тому ситуація на Авдіївці є надзвичайно критична. Ситуація дуже важка, тому що ворог не покидає можливостей захопити повністю промзону, не тільки перетворити її на сівяк, а повністю захопити через, так би мовити, ворот. Та ці зайти в саме місто і нав'язати нам вуличні бої. Але поки що цього ворогу не вдається, тому що є титанічна і героїчна боротьба оборонців. І знову ж таки скажу свою особисту думку, яка може розбігатися з багатьма критиками, експертами і так далі. Якщо достатньо висока кількість технологій і висока кількість і якість цих технологій буде задіяна у цій війні, то можливо не буде такого резонансу викликати мобілізація. Якщо на Авдіївку відправити, не знаю, 100 тисяч дронів, то вони явно допоможуть уникнути отакої всіма нелюбимої мобілізації. Хоча я не є військовий експерт і розумію, що багато хто хоче, щоб ця мобілізація була якомога більша. В мене ж думка, що якомога більше має застосовуватись технології і знань і вмінь в цьому напрямку. Тому я ще раз кажу, в Авдіївці дуже критична ситуація. Ворог намагається зайти з флангів, зліва, з північного і південного фланга. Північний фланг – це в нас Степове, а південний – це через Первомайський, далі на Сєвірне. По центру вони намагаються захопити зеніт і через промзону зайти в Авдіївку. Ворог несе величезні втрати. Це свинособаки втратили тільки за такими самими скромними підрахунками близько 15 тисяч особового складу, намагаючись в цю кампанію захопити Авдіївку, не кажучи вже про втрати, які були до цього осіннього загострення. Тобто ми з вами розуміємо, що маленьке 30-тисячне авдіївське місто, ворог уже потратив тільки цієї кампанії 15, а загалом, я вже думаю, більше 30, це не рахуючи санітарних втрат, щоб захопити це місто. Щодо дедлайнів, там, які вони ставлять на Авдіївку, за весь цей час повномасштабного вторгнення дедлайнів по Авдіївці стали разів 10, якщо не більше. Останній дедлайн – це був 14 грудня, коли мав цей плішивий вождь з Кремля виступати, ну, вибачаюсь, моль. Бо коли називає плішивим, то потім боти набігають і кажуть, що він не плішивий, він моль. Як ФСБ його називали моль. Оця моль ставила 14 числа в останню дату захопити Авдіївку. Черговий раз вони Авдіївку взяли ротом, потім ще раз взяли ротом і пішли освоясь. Знову ж таки скажу, що ворог тут гине в дуже великих кількостях пачками, тому що дійсно їх висилають на обой, абсолютно не жаліючи, лякаючи їх розстрілами простолюдними, заварюючи їх в танки і так далі. Тому, незважаючи на оцю всю роботу, яку проводять зараз сили оборони, в Авдіївці є величезна потреба в дронах, в РЕБах і, звичайно, в допомозі від наших співгромадян. Пане Максиме, хочеться зараз поговоримо про РЕБи і про дрони, але хочеться поговорити про те, вже кілька місяців оця активізація йде настільки жахливо, що тисячами в день вони нас втратили. Скажіть, будь ласка, чи якось вони намагаються міняти тактику, чи намагаються якісь, ну, крім того, спроби зробити повноцінне оточення, щось вони намагаються міняти, що може нести додаткову загрозу зараз там? Чи це тільки такі місні штурми продовжуються без підкріплення якоїсь важкої техніки? Справа в тому, що достатньо серйозно на техніку впливає погодні умови. Така погода, коли в день плюс 5, а вночі мінус 5, вона впливає на будь-яку техніку, як це палка з двох кінець, як і на нашу техніку, технічні можливості, так і на їхні. Тобто в таку погоду насправді дуже важко літати, відбувається обладнання дронів, може відбуватися обладнання техніки. З піхоті в таких випадках теж, ви знаєте, надзвичайно несолодко, тому що ти в день можеш намокнути, а вночі ти просто замерзнеш. І відповідно це впливає на як їхні атакувальні дії, так і наші оборонні. Дійсно, це правда, що з настанням такої погоди атакувальних дій насправді зменшується. Тобто, якщо Генштаб фіксував до цієї погоди там 70 атакувальних дій ворога, то за цією погодою
секунди. Цих дій було там 17-27, можливо, менше, більше, ну, але в такому варіації. Знову ж таки, щодо тактики. Тактика, вона приблизно була з самого початку, ще так, як їм Суворов завіщав, кидайте більше м'яса і все буде. І вони неї до сих пор цю тактику дотримуються. Тобто, яка була? Оточити. Вони зразу, починаючи з повномасштабної вторгнення, давали на Авдіївку 10 хвилин чи 20 хвилин на оточення Авдіївки. І вони цей план, так би мовити, дотримались, поки в один день морпіхи на півдні Авдіївки їх трошки не підчистили. І оцю південну клішню вони відрізали, наші морпіхи. Зараз вони ж, розуміючи, зрівнявши з землею промзону, вони розуміють, що промзона – це по факту є тверде покриття. Тобто через це тверде покриття, якщо подумати логічно, можливо, вони планують заводити велику кількість техніки. Саме через це тверде покриття. Бо по боках, по флангах, північному і південному, там ґрунтові дороги, і тодою сильно техніку не заведеш. Тобто наші оператори дронів чи наша арта може зупинити цю техніку. Техніка стає статичною цілею, потім її просто добити, спалити і повністю знищити. А от через промзону вони можуть зайти там великою групою, і це дуже буде важко їх звідти, так мовити, вибити. Поки що промзона – це величезна така проблема, де наші сили оборони намагаються знівелювати всі їхні успіхи, не дати цьому цей сивяк під контроль ворогу. І там іде, незважаючи на те, що вже хтось багато поштиває панічні настрої, наші бійці не здаються. Тобто вони не слухають того, що відбувається, скажімо, ті, що кажуть, що ось треба там відступати. З ким я не спілкуюся на цих днях з бійцями, ніхто мені не сказав, що ми хочемо відступати, чи ми будемо відступати, бо от промзона вже сивяк. Нема жодного такого бійця, якого... Тому я би деяким експертам би попросив трошки рота підзакрити. Тому що в бійців зовсім інше ставлення до цієї ситуації. Ми чітко розуміємо небезпеку. Ми розуміємо небезпеку і оточення, і загибелі. Ми з смертю стикаємося кожен день, тому я би просив би експертів не спішити закликати нас покидати Авдіївку. Пане Максиме, хочу заакцентувати увагу, що постійно висить QR-код, там, де збираються гроші на дрони, на Авдіївку. Ну, а власне, скажіть два слова зараз, на що саме ви зараз збираєте, щоб люди зрозуміли, на що вони можуть задонатити. Дивіться, пані ведуча і ведучий, ми завжди збираємо на дрони, і відповідно ми в Авдіївці, скажімо, дійсно такий є вислів, всі в одному човні. Всі сили оборони, які задіяні тут, а це може бути 5 чи 7 різних, зовсім різних підрозділів, з різних навіть силових структур, ми всі задіяні в обороні. І от коли виникає якась проблема, зазвичай це виникає проблема з дронами, тобто не вистачає на дрони, завжди їх мало. Наприклад, я взагалі би таку цифру казав, дайте 100 тисяч дронів на Авдіївку, і тоді можете спати спокійно, так? Як би це не звучало, але наш верховний головнокомандуючий заявляє цифру мільйон, на 100 тисяч, будь ласка, на Авдіївку ми чекаємо. Поки ми з вами говорили, пане Максиме, 35 тисяч вже є на цій банці, ну, хто не встиг задонатити, то, будь ласка... Там було 30 тисяч. А 35. Так що ми з вами говорили десь хвилин 6, і от за цей час щось назбирали. Хто не встиг, будь ласка, донатьте. Ви дивіться на Ютубі, там є такий QR-код або номер картки. Ефір, можна знайти на Ютубі, побачити QR-код, зісканувати, доєднатися, тому що ми чуємо, допомагайте що нашим ситуація обронцям. Важка, і дрони потрібні в першу чергу. Допомагайте нашим оборонцям на Авдіївському напрямку. Дякуємо. Ми будемо вам за це вдячні, і хлопці будуть скидувати чудові відоси, там, де двонога мускальня гине в муках, і жаліючи на те, що взагалі їхні ноги вступили на українську землю. І взагалі Авдіївка – це дуже-дуже довга тема, тому звертайтесь. Пане Теску, ми її не забуваємо, що обов'язково до неї повернемося і поговоримо. Тримайтеся, будь ласка, ми вам надзвичайно вдячні за все те, що ви робите, особливо в таких важких і ще тепер холодних і жахливих умовах. Дякую за захист.